У Бердичеві тривають заходи, присвячені відзначенню Дня пам'яті учасників бойових дій на території інших держав і Дня захисника вітчизни. Поціновувачів військово-історичної мініатюри вчергове порадували члени ШТИКа – міського клубу стендового моделювання. Очолювані Олегом Савенком та за сприяння Музею історії міста, любителі військової історії та стендового моделізму влаштували виставку, що складалася як із відомих вже бердичівлянам робіт, так і з нових моделей. Міському голові, який відкрив виставку, особливо приємно було відзначити, що даний захід став черговою ланкою у ланцюзі подій, які свідчать, тих, хто стояв зі зброєю на варті батьківщини, у Бердичеві поважають і пам'ятають. Рік назад ми зробили дуже необхідний крок для того, щоб ті події, які відбувалися 22 роки назад, залишилися у пам'яті нашого підростаючого покоління, і була відкрита музейна кімната силами воїнів-афганців при допомозі музейних працівників. І ми сьогодні бачимо, що це дуже необхідний крок. І цей крок дасть можливість вже сьогодні воїнам-афганцям бачити відношення молоді і відношення жителів міста до їхнього подвигу. Бердичів має музей афганців, має такі клуби, як ШТИК, має творчих людей, скрізь серце яких пройшла тема Афгану, констатував Василь Мазур. Залишається, аби музей не перетворився на просто місце, де зібрані певні експонати. Хочеться, аби небайдужа молодь саме там вчилася азам любові до своєї країни. Надзвичайно приємно те, що всі ці події відбуваються разом з воїнами, ветеранами Великої Вітчизняної війни. Сьогодні йде така, знаєте, передача в цій кімнаті, в нашому суспільстві, в нашому житті йде передача гарних традицій воїнів Великої Вітчизняної війни, воїнів-афганцям і також воїнам, які виконували свій інтернаціональний обов'язок в інших країнах. І дуже приємно, що в нас є ті люди, які вже декілька років підряд дають можливість нашим молодим бердичівлянам ознайомитися з військовою технікою і самим залучитися до цієї справи. Думку Василя Мазура підтримав і Валерій В'юшков. Учасник війни в Афганістані, підполковник, він вважає ненормальним, коли молодь не знає імен своїх героїв, а юнацтво у більшості не поважає військову справу. Дуже було приємно нам слухати афганцям про те, що в нашому об'єднанні ШТИК детям прививають какую-то любовь к военной технике или же хотя бы к тому, чтобы они были хоть какой-то частью той истории, в которой жил Советский Союз и сейчас живет Украина. Потому что многие экспонаты, которые они делают своими руками, стоят на вооружении украинской армии. Я думаю, что она защищает не только рубежи нашей страны, но и ваше мирное небо. Мне бы хотелось бы, чтобы все дети всегда жили под мирным небом, не знали, что такое война. Потому что война – это горе. Это граница, когда человек стоит на границе – или жить, или умереть. Я думаю, що життя зараз прекрасніше. На виставці презентували лише частину з більше ніж 400 моделей літаків, бронеавтомобілів, а також причепної артилерії, інженерних та ремонтно-евакуаційних машин, виконаних у масштабі 1 до 35, 1 до 72, 1 до 350. Цьогоріч виставка мала свою особливість. Експонати на ній – справа рук не лише колег Савенка, а й його учнів, членів гуртка стендового моделювання технічного відділення ЦПО імені Олександра Разумкова. Хлопці неодноразові призери, переможці багатьох міжрегіональних і обласних спеціалізованих виставок. Мені сподобалося там, цікаво було дуже тим, що трошки дізналися про нові моделі, побачили нові моделі, почули про них. Нам якби судді розказали нам наші помилки, що потрібно якби доробити. Тобто там дуже цікаво, якби увлікательно, якби я б сказав би.
вчитель нам багато розповідає про ці моделі і інколи допомагає там знаходить для нас там різні схеми покрасок, там схеми зборок, там технічну характеристику. Діти ходять на кружок з великим удовольствием, тому що, во-первых, вони получають какие-то определенные навыки, знания, учатся работать с инструментом, изучают схемы, изучают исторические документы, потому что для создания модели надо поднимать тот же самый архив, но сейчас благодаря тому, что есть доступ к интернету, это делать гораздо легче, не надо просиживать часами в библиотеке. И ребята с удовольствием изучают машины, находят исторические справки, то есть все модели создаются под определенные прототипы. Щодо новинок виставки, нею стала діорама на тему бойових дій у Північній Африці та не зовсім звичайний корабель. Сюжет і композиція предусматривають, що англійський дозор зустрічався в пустині з місцем бедуїном і виясняють розположення військ противника. Ця діорама створювалася на протязі 2 років і планується в цьому році, 2011-му. В конце года опять будет проводиться всеукраинский конкурс. Она должна ехать туда. И я думаю, что есть неплохие шансы занять призовые места. Также хочу обратить внимание на деревянную модель парусника. Она вообще это чудесная работа нашего коллеги Смоленского Георгия из клуба «Штык». Сделана она полностью из натурального дерева. И именно в работе использованы те сорта дерева, которые идут при постройке настоящих кораблей. То есть, если должна быть береза, то там используется березовый шпон. Если дуб, то дубовые доски. Участь у відкритті виставки взяли колеги Олега Савенка з Житомира, броварів із села Висока Піч. Броварчанин Олександр Маєвський, як і його бердичівські однодумці, намагається прищепити своїм вихованцям любов до історії. Сьогодні визнає, це зробити досить нелегко. Приходять, дивляться на моделі, все цікаво, все красиво, але сам процес створення цієї моделі – це дуже трудоємкий. У деяких людей виходить спочатку, деякі діти трошки, скажімо, погодя, ну, хто болеет за это дело сердцем, остаются и надолго, и, скажем, уже приводят своих детей уже, те времена, когда там только зарождался клуб, дети уже подросли, и сейчас они приводят своих детей. У нас есть такие даже, скажем так, семейные подряд, что приходит отец заниматься, и рядом сидит и сын. Цілком можливо, що з його учнів виростуть справжні корольови, Калашникови, Туполєви, припускає головний організатор виставки Олег Савенко. Адже невеличкий поштовх у дитинстві, на його переконання, може перерости у велике захоплення, що у свою чергу стане справою всього життя. Ви знаєте, на сьогоднішній день люди технічних спеціальностей як-то стали мало востребованы, хороших специалистов нет. А это, я в принципе думаю, что даже каждому будущему мужчине пригодится, потому что всем им когда-то и служить в армии, и даже уметь работать тем же самым напильником, надфилем, знать, что такое сверлильный станок, размеры, чертежи. Это, в принципе, пригодится любому человеку в жизни.